виборів президента залишається 2 тижні. Щодня нам показують соцопитування з різними результатами. Трійка лідерів не змінюється, але хто вийде в другий тур, не наважуються прогнозувати навіть соціологи. Це спецпроект «Головна тема – вибір» на каналі «Україна». І сьогодні поговоримо про те, що буде з доларом після виборів. Коли в Україні запрацює ринок землі та які обіцянки кандидатів нереально виконати. Я Олена Кот, добрий вечір. І мій перший гість категорично проти того, щоб українську землю продавали. Зараз дізнаємось, чому. Запрошую Олега Ляшка. Добрий вечір. Добрий вечір. І до нашої дискусії приєднується моя колега, ведуча програми «Сьогодні» Анна Панова. Вітаю, Аню. Вітаю. Пане Олеже, я маю вас попередити, щоб ви не переходили на особистості і не звинувачували людей, які тут не можуть вам відповісти на ваші закиди. Крім цього, особистості це ви маєте на увазі владу, да? Крім цього, за вами уважно стежать юристи, за тим, щоб ви не порушували закон про вибори. Якщо ви це будете робити, я буду вас зупиняти. Сьогодні та ж позиція. Так, ваша не позиція можна продавати українську землю. Продавати українську землю – це як продати рідну матір. Давайте тепер до суті цього питання. Отже, мораторій на продаж сільськогосподарських земель запроваджений в Україні від початку 2000-х. Подовжувався він 10 разів. Я нагадаю, що ви є прибічником мораторію. За цей час Україна стала рекордсменом у світі за тривалістю земельної реформи. Понад чверть століття. Головний аргумент мораторію – те, що землі скуплять іноземці. Але великі корпорації, які заробляють на українських землях, вже навчилися обходити цей мораторій. Землю все одно обмінюють, відбувається прихована купівля. То чому ж не запровадити цивілізовані правила гри? Чому не дати самим українцям заробляти на своїй землі? Відсутність цивілізованих правил гри вигідна олігархам, вигідна транснаціональним корпораціям і латифундистам. Продовжують кожен рік мораторії, а потім у дідусів, бабусів підписують договори на 5 років, спереді двоєчку поставили, виходить на 25 років, забрали пожиттєво в оренду. Саме тому ми, я єдиний і наша команда, хто пропонує план, щоб українська земля належала українським фермерам, українським селянам. Ми ініціювали зміни до Конституції про те, щоб записати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Що пропонує сьогодні нинішня влада? Ви кажете, не переходить на персоналії. Ну так приберіть цю владу, не будемо переходити на персоналії. Але ж вона є, і вона сьогодні пропонує, відповідно до меморандуму з Міжнародним валютним фондом, щоб продати землю. Хто її сьогодні купить? Попитайте в українських фермерів, в них є гроші купити землю? Нема. В українських селян є гроші купити землю? Немає. І ви при тому бардаку, немає незалежної судової системи, корупційні правоохоронні органи, брат на брата йтиме з топором за межу воюватиме. От до чого приведе цей ринок земель. До обезземелення, до обкрадання і до величезного обману. Коли влада нам розказує про те, що треба ринок земель, МВФ розказує, що треба ринок земель, їм треба одне. Наша земля, щоб вони були господарями на цій землі. Ну, такої вимоги їх не цікаве. Немає. Такої їх вимоги немає. Немає. Її в нинішньому меморандумі немає. Ми з МВФ ринок земель. Почитайте, влада не переклала його на українську мову. Хай би президент взяв би із меморандуму МВФ, їздив по Україні, і хай би читали, уклали фактично пакт про зовнішнє управління українською економікою, який самі не дає жодного шансу Україні піднятися. Я хочу закінчити по землі. Значить, транснаціональні корпорації і маріонетки, які сьогодні при владі в Україні, хочуть забрати в українців землю. Ми пропонуємо інше. Щоб земля належала українцям, щоб годувала українців, і щоб ми із цієї землі продавали врожаї і годували півсвіту. Замість продажу сировини, 40 мільйонів тонн зерна минулого року продали. Хто на цьому заробив? Трейдери, перекупщики, і наше зерно віддали нашим конкурентам. А українські селяни, як не мали нічого, так і не мають. Давай. Дорого буде скупити. Нашим селянам, нашим фермерам буде неможливо скупити. Транснаціональні корпорації під 1% беруть кредит у своєму банку на 30 років річних. Вагон ешелону грошей сюди завозять. Гітлер коли з України вивозив землю ешелонами і робочу силу. Нинішня влада пропонує таку саму політику. Це продаж землі веде до обезземелення. Не можна продавати землю. В чиїх інтересах продається земля? В інтересах транснаціональних корпорацій.
ситуації? Де там інтереси українських селян, якщо в них нема грошей купити? Де інтереси українських фермерів? Попитайте фермерів. У них нема ні власного капіталу, ні обігових коштів, ні можливості взяти кредит, доступний в банку. І вони на старті програють. Підприємство, власник фермерського господарства, який все життя тримав соціальну сферу, тримав тваринництво, тримав господарство, завтра прийде його конкурент із-за кордону, принесе посеред села, постави мішок грошей, і люди забудуть все, що робив цей господар, і побіжать отуди, тому що гроші треба. Але ціни на землю сьогодні немає. Коли останній раз проводилась оцінка земель? Більше 15 років тому. Як можна запроваджувати ринок земель? Хто знає, скільки в Україні невитребуваних запасів земель? Від людей, які померли, в яких нема спадкоємців. Державних земель запасів, якими розпоряджаються районні адміністрації. Кому належатиме земля, яку сьогодні обробляє фермер, сьогодні ця земля не успадковується. Прийдуть з мішком грошей, перекуплять цю землю, і все, фермер залишиться без нічого. Давайте, що Олеже, пропонуємо Валерій. Ми? Слухайте, давайте так послухайте, як давайте. Що пропонуємо ми? Подивіться, наприклад, сусідньої Польщі. В Конституції Польщі записано, основою аграрного устрою України є фермерське господарство. У Польщі більше 300 тисяч фермерських господарств. А продаж ми землі пропонуємо між продаж собою землі. Раз, так. І по-друге, коли у них є у фермерів між собою, коли в них є для цього гроші, коли у наших фермерів будуть гроші, коли ця земля фермерами буде успадковуватися, коли буде прийнято антирейдерське законодавство, щоб у фермерів вночі не переписували землю і майно, поки вони сплять. Бо коли у людей вони матимуть можливості для того, щоб обробляти цю землю, от тоді ми можемо говорити про ринок земель. Коли в Україні буде справедливе правосуддя, щоб у тебе землю не забрали. Коли в українських селян будуть гроші, щоб купити цю землю. Коли буде державна політика спрямована на підтримку фермерства. А сьогодні політика одна. Довести людей до ручки, забрати задарма землю, вивезти зерно, не дотримуються сівозміни, не дотримуються родючості землі, твариндиства немає, нічого немає. І вони кажуть, давайте продавати землю. Ця земля, знаєте, де буде? Завтра араби і китайці будуть господарями цієї землі. А українці будуть батраками на своїй рідній, але чужій землі. Отже, поки Верховна Рада і уряд зволікають з прийняттям закону про обіг земель, українці виграють в Європейському суді. Україна має їм виплачувати від 2 тисяч до 75 тисяч євро. В історії з нашим героєм це 3 тисячі євро. Це все навантаження на держбюджет. Що буде, якщо всі пайщики підуть до судів? Перше, ніякий європейський суд і будь-який інший суд не може заміняти українське законодавство. Друге, є Конституція України, є закони України, і жоден суд їх скасовувати не може. Ні міжнародний, ні український. Що ви скажете людям, які не можуть сьогодні продати Віктора Антоновича, свою землю? Я пропоную, ми пропонуємо в тому земельній реформі, яку наша команда пропонує українцям, щоб українці були господарями на землі. Хоче таких, як Віктор Антонович, багато людей. Нема спадкоємців, хочуть продати землю, бо гроші треба на лікування, чи, наприклад, дітям купити квартиру в Тернополі, чи ще десь. Будь ласка, створити державний земельний банк, до земельного банку по ринковій ціні продати свою ділянку. Земельний банк виставляє на аукціон право оренди. Той, хто платить, хоче фермер взяти, будь ласка, бери в оренду. Поміняли закон, мінімальний термін оренди земельної ділянки 7 років, для того, щоб людина могла планувати свій бізнес-план. Бери її, орендуй її, обробляй цю землю. Земля належить у українській державі, ти береш в оренду, платиш до бюджету доходи, щоб були гроші на соціальні питання, земля залишається власності держави, ти заробляєш з оренди землі. Потім завтра поміняється орендар, хтось інший більшу ціну заплатить, значить будуть більші доходи. От що треба робити, щоб були. А сьогодні нам кажуть, давайте продамо землю. У мене просте питання, а що ми будемо через 50 років продавати, через 100 років продавати? Народяться нові покоління українців, спитають Віктора Антоновича, його правнук, діду, ти для чого землю продав? І потім дід, якщо живий ще буде і правнуків дождеться, дай йому Бог 100 років здоров'я, да? Він скаже, я продав цю землю, бо мені треба було дорогі ліки купити, бо мені треба було дорогу комуналку заплатити, бо мені треба було дорогий кусок хліба купити. Але ж Віктор Антонович і мільйони українців не винуваті, що влада, яка спеціально доводить до того, щоб люди задарма віддали землю. Насправді вартість землі занижена багато разів. Багато разів занижена. Звичайно, і вона буде
буде збільшена, якщо буде відкрита ринок землі. Ні, ви не помиляєтеся. Послухайте. Вартість землі буде збільшена тоді, коли на цій землі стоятиме агропереробка, коли на цій землі їздитиме вітчизняний трактор, сівалка чи комбайн. Саме, щоб розвивати бізнес. Коли фермер, який орендує цю землю, зможе продати свою продукцію. Коли ця земля переходить в спадок його дітям і онукам, а не рейдерські в нього забирають. Коли він може кредит у банку взяти під 2-3% річних для того, щоб купити ГСМ, посівний матеріал, хіб добрива і так далі. А сьогодні, коли у нього на корню забрали зерно за 3 копійки, вивезли через порти за кордон, ця земля нічого не стоїть. Людей обібрати хочуть. Крім того, про який продаж землі ми можемо говорити, коли мільйони гектарів землі у чорному обігу, коли вони ніде не обліковуються, коли немає... Треба зробити ринок прозорим. Для цього потрібно ухвалити кілька законів. По-перше, чи готові ви голосувати за них? І про аграрний банк, і про обіг земель. Ви готові їх підтримати в парламенті, коли вони там будуть? Ні. Те, що пропонує зараз влада, це не ринок земель, це не упорядкування питань земель, це обкрадання українців, щоб забрати в них землю. Значить, що пропонуємо ми? Щоб українська земля годувала українців. Перше, Конституцію записати, парламент почав ці зміни, і після президентських виборів я доб'ю, щоб ці зміни були прийняті до Конституції. Не буде у вас 300 голосів? Не почув, що? Я кажу, не факт, що у вас буде 300 голосів. Значить, послухайте мене. Буде президент Ляшко, українська земля належатиме українцям. Не забігайте наперед. Будь-який інший маріонетка продасть землю. Я не дам продати землю. Щодо 300 голосів, сьогодні їх нема 226. Тому що сьогодні сидять в парламенті представники транснаціональних корпорацій, латифундій, які фактично лобіюють одне, щоб забрати в українців землю. Дайте я вам скажу, що я пропоную для українців, щоб земля годувала українців. Пане Олеже, юристи попереджають, що ви вже почали передвиборну агітацію. Я перепрошую. Давайте все-таки про переваги ринку землі. Ми завершимо цю тему. От ви зараз будь ласка, ми не можемо завершити цю тему, якщо ми чітко не скажемо нашу програму. Олеже Валерійовичу, послухайте. Ви не треба, ми тут програму не обговорюємо. Ми говоримо про принципи. Так от, ринок землі. По-перше, завдяки йому зросте вартість оренди. Тобто селяни отримують більше грошей, бо зараз отримують за оренду копійки. Збільшиться кількість робочих місць у сільській місцевості. Ви завжди наполягаєте на створенні нових робочих місць. З'явиться доступ до кредитів. Ви теж згадуєте, що це важливо, бо землю можна буде використовувати як заставу. Крім того, ринок землі дасть багатомільярдні інвестиції, зрештою. А зараз ніхто навіть податків з неї не платить. Дорогі мої, Аня, при всій повазі до вас, але що відбувається сьогодні в селі, я думаю, що знаю не гірше від вас. Значить, я ще раз говорю. Мантри влади про ринок земель, який дасть благоденство, закінчиться одним. Мільйони українських селян будуть батраками. Що пропоную я для того, щоб люди заробляли і щоб селяни були господарями на землі? Перше, Пане Олеже, я мушу вас зупинити, бо кажуть юристи, що ви не маєте права. Почекайте, я не можу зрозуміти, про що ми тоді маємо говорити. Ми не можемо якщо я не маю права сказати, як земля має годувати. Я говорю не як кандидат. Я говорю як народний депутат, як лідер парламентської фракції. Ви мене питаєте, що для українців треба. Я вам розказую, що для українців треба. Зміни до Конституції, щоб земля належала селянам і основою аграрного устрою України було фермерське господарство. Друге, інвентаризація земель. Повну інвентаризацію земель, щоб мільйони гектарів необлікованої землі були обліковані. Третє, прозора в інтернеті кадастрова карта всіх українських земель. Сьогодні атошники, ветерани, селяни звертаються до сільради, просять дайте землю, їм кажуть немає. А насправді земля є, роздають її за хабарі. Введення кадастру прозоро в інтернеті, щоб будь-яка людина могла зайти в інтернет, нажати на карту свого села і подивитися, де є вільні землі. Світовий банк, інші міжнародні організації мільйони доларів виділяли на створення цієї прозорої кадастрової карти земель, її досі немає. Чому? Тому що в мутній водиці легко рибу ловити, коли немає кадастрової карти, дерибання землю, і голови адміністрації за хабарі роздають ту землю і налічку кладу собі в кишені. Четверте. Для того, щоб земля годувала українців, треба не зерном торгувати, а продукцією. Тому ми пропонуємо дотації на одну корову, мінімум 5 тисяч гривень, щоб менше
менше свиней при владі було і більше корів у селі було. Щоб фермери, які будують тваринницький комплекс, 50% вартості компенсувала держава. Купує вітчизняний трактор, сівалку, комбайн, холодильну установку вітчизняну. Держава компенсує частину вартості. Це відновлення вітчизняного сільськогосподарського машинобудування, створення нових робочих місць. І головне, заробіток не на сировині. Минулого року 40 мільйонів тонн зерна продали, заробили 3 мільярди. Це, а на готовій продукції? Якби замість продажу зерна продали борошно, крупи, макарони, заробили 13 мільярдів мінімум, земля належить українцям, водночас заробляй. От яка треба політика для держави. Давайте зараз поговоримо. А не той обман, який пропонує нинішня влада манкуртів без роду племені.